16 червня на позачерговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міськради розглянули, проголосували нові тарифи на послуги водопостачання та водовідведення. Проте розпочали затвердження так званих ітнінів, що поєднують втрати і витрати води КП «Водгео». Раз в 5 років виноситься на затвердження виконкому так називані ітніви. Це нормативи, індивідуальні нормативи води. ЖКХ дає, платить, нанімає фірму, ліцензійну фірму, яка проводить ці нормативи. Ми подаємо на цю фірму, надаємо всі дані, наличие наших труб, состояние труб, рік випуска, насосні і так далі. Вони роблять. Потім ці розчети провіряє управління екології та природних ресурсів Черкаської обласної державної адміністрації, погоджує і погоджує Державне агентство водних ресурсів. Є погодження. Згідно цих нормативів, нам допускається трати і витрати в розмірі 58,9%, згідно нашого состояння. Ми просимо затвердити 30% втрат і 10,8% витрат. В общій сложності 48% в общій сложності. Все. Ми не просимо, ми просимо 30% втрат. Аргументуйте, чому ви просите? Чому? Тому що ці норми встановлені... Галузеві угоди. Галузевими нормами ми більше не можемо піднімати просити. У нас на сьогоднішній день трати і витрати становлять близько 42%. А чому затверджувати трати? Пусть далі зменшують трати. Що їх затверджувати? Узаконити її. Узаконити просто. Трати? Бездіяльність узаконити? Ви що говорили? Ви хочете затвердити бездіяльність? Ми на 10% зменшили втрати. Що це значить бездіяльність? На 10%. Все зменшуйте втрати. Значить і будемо зменшувати. Після нетривалих дискусій більшість із присутніх членів виконкому таки визнали аргументи керівника водоканалу переконливими і проголосували за запропоновані ітніни. Та вже наступним рішенням членам виконкому запропонували проголосувати за збільшення тарифу на послуги водопостачання та водовідведення. Шановні, ми із ноября місяця 2018 року працюємо по незмінним тарифам 15 гривень 80 копійок. Значить, за цей період два рази вилічили заробітна плата, енергосії і так далі. Значить, ми подали розрахунок на централізоване водопостачання 25-28, на центральне водовідведення 25-89, щоб затвердити общий тариф, і буде 51 гривна з ПДВ. Враховуючи цей тариф, ми зробили слідуючий ход. Ми запросили Мінрегіонбуд, зробили семінар, виїзний семінар Мінрегіонбуду в Черкасах по поводу тарифу, по нашій ініціативі, по ініціативі нашого водоканалу. Була роботник, начальник тарифного відділу ЖКХ і був мій економіст. За сектором тарифного відділу розказувала формування тарифу. Був включений диктофон, якщо там було сказано, беремо втрати за 5 років, ми взяли втрати за 5 років, розділили і так далі. І вивели той тариф, який мінімальний він, щоб і ми жили, водоканал жив, і не був він високий. Даний тариф, у який заклали 6% рентабельності підприємства, члени виконкому визнали занадто високим. У процесі обговорення його погодились зменшити за рахунок тієї ж рентабельності. Зокрема, запевнили, що готові для населення встановити тариф на водопостачання у розмірі 23 гривні 89 копійок за кубометр води та 24 гривні 47 копійок за водовідведення. У результаті куб води смілянам мав коштувати 48 гривень 30 копійок. Та й цей проект рішення не отримав більшість голосів членів виконавчого комітету. Тоді секретар Смілянської міськради запропонував піти на відчайдушний крок – встановити нові тарифи на послуги водопостачання і водовідведення з нульовою рентабельністю. Саме їх і згодились підтримати члени виконкому. Тож, за рішенням виконавчого комітету, від 17 червня вартість одного кубометра води становитиме 44 гривні 41 копійку, з яких 21 гривню 94 копійок за водопостачання і 22 гривні 47 копійок за водовідведення одного кубометра артезіанської води.